Так, де вони? Там, мабуть, йдемте. Вони, мабуть, в музеї. А музей там, так? Да, да, віддільно. Воно. Старе шиферне здання. Потріскався, особливо впереді тут шифер, і все воно тече. До речі, це бивший районний комітет партії Калининградського району. Як символічно. Да. І тут такі судьби, ребята, рішалися, що це не дай Господь. Скільки тут відправили Магадан, на Соловки, скільки тут під розстріл, це все рішалося в оцих стінах. Тут є підвал, повністю він увесь, це все здання під підвалом знаходиться. Там їх держали перед тим, як сюди визивали на допит. Бистро рішала тройка, ви знаєте, хто в тройку входив. Секретар райисполкома, секретар райкома партії, ну і головний міліціонер, то саме, і все. І судьби тут, не дай Господь. А потім ми зробили ту школу, а потім із школи поступово музей. А от і камінь, який Віктор вирив коло синагоги. Непонятно, чого він коло синагоги, якщо він погрібальний. Ось на йому надпись. Одні переводчики говорять, що це камінь спонсору, який вклав гроші. Другі кажуть, що це погрібальний камінь. І з Голландії були, сфотографували, з Німеччини, з Америки. І звідки не були, всі фотографують, обіцяють, що переведуть, а ніхто не розуміє, що написано. Дуже мудрий був писатель, який оце написав. Ну, красиво написав, на камні, отак, ви дивіться, ніяких сколен, ніяких тріщин, акуратно, ніби турбінкою випилять, да? А 1840 год, які тоді турбінки, яка тоді що? Ніякого. А написано отак. І ще й орнамент зроблений. Ті самі. Оскільки тут проживали з самого початку і українці, і євреї, і мирно уживалися, то в нас так музей і влаштований. Перша кімната ось у нас українського побуту, на хвилинку можете зайти, все це вам відомо, нічого нового тут для вас такого нема. Піч намальована, бо є така рогачі, лопати, якими пользувалися, понятно, макітери, ложки дерев'яні. Ну, все таке одяг відповідний, кровать, все це. Перші жителі Сейдеминухи Калининськ Великої, ось вони всі. Євреї, які приїжджають, шукають свої тут фамілії і знаходять. Серед них є. Перші поселення над річкою Інгулець, ось такого виду, це єврейський художник написав. І далі, якщо сказати, дивіться, у нас іде ось з карти теж генерального плану 817 рік. Через 10 років після заселення. Ось наша вулиця шкільна, оце де ми зараз знаходимося, оце тут. Ось вже була. А це у Бобровому куті. Пустош Татарка, деревня Татарка там була. І перша наша назва деревні була Татарка. Вплоть до 860 року паралельно существувала Сейдеминуха і Татарка. У 810 і 12 году інспектор доповідав повітовому начальству про свої враження. Це взято з архіва. Ось він пише. «Жестокие морозы, каких здешние старожилы не запомнят, сильнейшие ветры и вьюги, глубокие снега, которые завалили в колониях избы по крыше, все колонисты жалуются на бескормицу, скот околевает, а люди холодают и голодают. Евреи в ужасном положении единогласно с пролитием слез умоляют отвратить их от гибели в худых, развалившихся избах, без крыши, без всякого пропитания и топлива, коего и достать негде, за бессмерными снегами. Они изнемогают среди холода и голода, среди степи. В лохмотьях, босые, без рубашек, по 15-20 человек в избе. Те, що я вам говорив в малій Сейдеминухі. 35 дворов, 422 человека. Там 3-4 семьи находилось в этом. В духоте пребывают и жестокую цинготную болезнь расплодили. Больные валяются вместе со здоровыми, заражают и тех, и другие, и умирают. Це з архіва, з донесення інспектора
Херсонському повітному начальству. Важкі умови були, як ви бачите.